На сесії присутні 15 депутатів, необхідний кворум для проведення сесії є. 25-ту сесію 8-го скликання вважати відкритою. Внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про селищної ради громади на 2021 рік, про затвердження плану роботи Забузької селищної ради на 2022 рік, про встановлення розміру кошторисної заробітної плати на 2022 рік, які враховуються при визначенні вартості будівництва об'єктів на території Побуцької селищної ради. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 60 про затвердження структури численності апарату Побуцької селищної ради та її виконавчих органів 15 лютого 2021 року зі змінами. Про покладання обов'язків на старост Побуцької селищної ради. Про організацію повідомної реєстрації галузевих, міжгалузевих і територіальних угод, колективних договорів у Побуцькій селищній раді Голованського району Кіровоградської області. Про звернення до президента України Зеленського ВО щодо вжиття заходів по скасуванню постанов Кабінету міністрів України від 03.11.2021 року номер 1147 про затвердження методики нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Про внесення змін до рішення сесії від 15.09.2020 року номер 510 про утворення комунального комерційного підприємства Побуцька селищна лікарня Побуцької селищної ради зі змінами. Про проведення до штатного розпису закладів дошкільної освіти Ромашки Орлянко посаду асистента-вихователя. Проведення до штатного розпису Побуцького міського будинку культури на 5 ставки опалювач Капітанський міський будинок культури. Про внесення змін до цільової соціальної програми дитячого харчування Побуцької селищної ради на 2021-2025 роки. Про затвердження програми розвитку дошкільної, загальної, середньої, позашкільної освіти Побуцької селищної ради на період до 2027 років. Про затвердження програми культурно-мистецького розвитку Побуцької селищної ради на 2022 рік. Про внесення змін до цільової соціальної програми розвитку фізичної культури та спорту Побуцької селищної ради на 2021-2025 роки. Про надання матеріальної допомоги. Про порушення клопотання про присвоєння почесного звання мати-героїня. Про затвердження програми розвитку дорожнього господарства Побуцької селищної ради на 2022 рік. Про затвердження програми фінансування видатків на компенсаційні виплати за пільги, проїзд пільговим категоріям громадянам на 2022 рік. Про затвердження програми формування позитивного міжнародного та інвестиційного іміджу Побуцької селищної ради на 2022-2024 роки. Про затвердження плану діяльності, підготовки проєктів, регуляторних актів та планів графіку здійснення відстеження результативності діючих регуляторних актів на 2022 рік. Про внесення змін до рішення сесії від 05.07.2021 номер 397. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Про надання земельної ділянки у власність громадянину Поляковій Вікторії Вікторівні. Про надання земельної ділянки у власність Шевчуку Василю Івановичу. Про продовження терміну дії договору оренди землі. Про включення до переліку першого типу об'єкту комунального майна територіальної громади Побуцької селищної ради, що підлягають передачі в оренду з проведенням аукціону. Про передачу в оренду без проведення аукціону нерухомого майна комунальної власності Побуцької селищної територіальної громади
УПЦ «Покрова Пресвятої Богородиці». Всі питання розглянути в попередніх комісіях. Які будуть питання до порядку денного? Якщо питань немає, шановні депутати, прошу голосувати за порядок денного. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Бобуської селищної територіальної громади на 21 рік. Наталія Васильівна, вам слово. Вашій увазі представляється проект рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 21 рік. Керуючись статтями 23, 78, 93 Бюджетного кодексу України, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, внести зміни до рішення селищної ради 24 грудня 2020 року номер 55, а саме збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на 21 рік у сумі 8 128 гривень. Відповідно, збільшити видаткову частину загального фонду на суму на 8 128 гривень. Зменшити дохідну частину за рахунок субвенції з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції у сумі 12 605 гривень. Відповідно, зменшити видаткову частину на таку ж суму. Внести зміни до видаткової частини бюджету Побузької селищної територіальної громади на 21 рік за рахунок залучення вільних залишків у сумі 269 815 гривень. Це по загальному фонду бюджету. І шосте питання. Внести зміни до видаткової частини Побузької селищної територіальної громади за рахунок перерозподілу видатків. І внести зміни до додатків 1, 3 даного рішення, а додатки 2, 5 і 7 викласти в новій редакції. Є питання про проєкт рішення? Зауваження? Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про затвердження плану роботи Побузької селищної ради на 2022 рік. Вам. Шановні депутати, пропонується затвердження плану роботи Побузької селищної ради на 2022 рік. Відповідно пункту 7 статті 26-59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту селищної ради пропонується затвердити рекомендований календарний план роботи пленарних засідань сесії Побузької селищної ради на 2022 рік. Перший квартал, вибачте, березень 22 рік, другий квартал червень 22 рік, третій квартал вересень 22 рік, четвертий квартал грудень 22 рік. Затвердити орієнтовний план роботи селищної ради на 22 рік. План роботи селищної ради на 22 рік складається з таких пунктів. Питання для розгляду на пленарних засіданнях сесії селищної ради. Організаційне забезпечення діяльності селищної ради. Взаємодія з територіальною громадою. Організаційно-масова робота. Якщо з вашого дозволу, щоб не затримувати час, я бігцем пробіжу по них. Значить, питання про розгляд та пленарних засідань сесії селищної ради. Про селищний бюджет на 22 рік, четвертий квартал. Про внесення змін та доповнень до селищного бюджету на 22 рік протягом року. Звіт про виконання бюджету на 21 рік, перший квартал 22 року. Звіт про виконання бюджету за перший квартал 22 року, другий квартал 22 року. За перше півріччя – третій квартал, за 9 місяців – четвертий квартал. Про уточнення показників бюджету Побузької селищної ради на 22 рік – перший, другий, третій, четвертий квартал 22 року. Про проведення загальних зборів громадян – перший, четвертий квартал 22 року за необхідністю. Про затвердження місцевих податків і зборів на території Побузької селищної ради – другий квартал 22 року. Про затвердження плану діяльності Побузької селищної ради з підготовки проєктів регуляторних актів – четвертий квартал.
Звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів влади перший квартал 22 року. Про внесення змін, доповнень, рішень до програм протягом року при необхідності. Про хід виконання соціально-економічної програми перший, другий, третій і четвертий квартали. Про регулювання земельних відносин протягом року. Звіти постійних комісій депутатів селищної ради перший і четвертий квартал. Про засідання комісій постійних протягом року за необхідності. План роботи селищної ради на 23-й рік, четвертий квартал 22-го року. Різне протягом року. Організаційне питання зачитувати? Не зачитувати? Я роздрукувала один проєкт, можете подивитися? Давайте тут ще трошки. Організаційне забезпечення проведення засідань постійних комісій за узгодженням. Організаційне забезпечення проведення пленарних засідань селищної ради відповідно до регламенту. Підготовка звітів депутатів селищної ради за підсумками роботи у 2002 році в грудні 2022 року. Інформаційне забезпечення депутатської діяльності протягом року. Взаємодія з територіальною громадою. Проведення зустрічей з мешканцями громади, робота в округах, звітування протягом року. Участь у громадських важливих заходах, семінарах, нарадах, зустрічах з обговоренням питань місцевого значення протягом року. Виконання доручень виборців, вивчення громадської думки протягом року. Проведення святкових заходів, присвячених державним професійним святам протягом року – це організаційна масова робота. У мене питання, а там є число про загальні збори? Ну, це рекомендований план. Ми вже по ходу, як буде вже, прийде, наприклад, можливість зібрати збори, тоді вже дата буде конкретна. Да. Це ж орієнтовний план. Це не обов'язково? Ні, ну обов'язково, чого не обов'язково? Ну це ж орієнтовний план, це потреби. Якщо я не можу написати конкретне число, якесь буде в грудні 22-го. Ну, в першому кварталі хочете зібрати збори, будь ласка, тоді вже дата буде вже. Запитання одне. Там я хочу звіти депутатів. Мабуть, січень місяць завжди. Зараз. Ну, голова, тоді буде депутатом. Зараз. Прозвучало в грудні. Прозвучало в грудні. Перший квартал. Січень лютий. Січень лютий завжди було. Так, це я повірила своє бачення. Є питання? Депутати, спочатку звітую я, депутати вони так роботу зробили. Є акти, є вони парку журналу. Ні, ну звіт повинен бути, хоча б раз у рік. Немає, тут немає ніяких питань, понятно, що це порядок. Просто пару слів. По які будуть питання? Якщо нема питань, нема, то прошу голосувати за твердження. Хто за? Хто проти? Хто утримається? Дуже дякую, ми там голосу вирішили. Про встановлення розміру кошторисної заробітної плати на 2022 рік, які враховуються при визначенні вартості будівництва об'єктів на території Побуської селищної ради. Оксана Анатоліївна. Даний розмір був розрахований згідно порядку розрахунку розміру кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості будівництва об'єктів. Це наказ Мінрегіонбуду від 27.07.2018 року номер 196. Тут враховувалися основні показники статистичні, тобто згідно експрес-випуску Державної статистичної служби України за жовтень місяць, та бралися макроекономічні показники рівень інфляції на 2022 рік. І все це становить розмір даної заробітної плати. В нас буде 12 657 гривень. Це буде враховуватися при розробці проектно-кошторисної документації на будівництво сортувальної лінії. Проектанти мають мати рішення на руках, щоб згідно цього прораховували будівництво. Що питання? Зауваження, скарги. Якщо нема, проектна кошторисна документація треба розбирати. Недострой. Ну так це ваші дома розбирайте, які проблеми?
Ні, не те. Там висотування. Я вже другий раз сказати не то. При вас на власність. У нас вільна земельна ділянка. Немає, забудов нема. Всі інші приватна власність. Немає права. В кого ще буде питання? А ПТД виготовляється проєктувальниками, да? Так. Селищна рада перераховує за ПТД кошти, так? Да? Так, вони... Ну, а там же в розрахунку на те, що держава видасть ті 12 мільйонів, так? Ну, дивіться, спочатку для того, щоб отримати кошти з державного бюджету, державну субвенцію або обласну, нам потрібно мати на руках проєктно-кошторисну документацію. І на умовах співфінансування нам може держава погодити даний проєкт і видати кошти. Тобто, може. А перерахувати за ПКД ми обов'язково повинні. 1 200 000, так? 10%. Ні, ні, ні. Там менше. Там до 860 тисяч. Вони виготовляють ці кошти, заложені цього року. Це документацію і проходять експертизу. Це так. Вони вимогли. Вони повинні пройти експертизу і доказати, що цей проєкт. Тобто без СЕО відповідає, а ми потім з держави вже, не витягнемо, ну, не зможемо. Потім держава виділи кошти, 90 на 10 чи якісь співвідношення по проєкту. Ці кошти беруться на виготовлення проєктно-кошторисної документації із спеціального фонду. Це екологічні кошти. Вони не беруться із загального фонду, вони беруться із спеціального фонду. А якщо не вдається отримати від держави? Якщо ми не розглядаємо питання. Якщо ми не будемо ризикувати, щоб з держави допомога нам була, ми місцевим бюджетом нічого не відділимо. Якщо добре присіді, давайте далі, бо час іде питання багато. Які будуть питання до проєкту рішення? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякуємо за голосування. Рішення. Пронесення до рішення сесії Побузької селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 60 про затвердження структури та численності апарату Побузької селищної ради та її виконавчих органів з 15 лютого 2021 року зі змінами. Тетяна Васильівна. Вам слово. На ваш розгляд пропонується проєкт рішення про внесення до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 60 про затвердження структури та чисельності апарату Побузької селищної ради та її виконавчих органів з 15 лютого 2021 року зі змінами. В зв'язку з призначенням спеціаліста першої категорії у старостинській округа виключити з апарату селищної ради в посаду діловода в якості 3 одиниці. Це забудуть. В прошлої сесії ввели діловий оцей. Спеціалісти не працюють, але я виводив діловий. В кого будуть такі питання? Прокурор. Поміняли названня. Що питань нема, шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Про покладення обов'язків на старост Побузької селищної ради. Шановні депутати, вашій увазі проект рішення про покладання обов'язків старост Побузької селищної ради. Значить, відповідно статті 59 Закону України про місцеве самоврядування та відповідно рішень 13, 14 і 15 Побузької селищної ради від 1 грудня 2020 року про призначення старост по селам громади Кирилю Кирини Валерівни, Рибачка Павла Григоровича та Узенюк Надії Володимирівни, відповідно рішення номер 433 від 17 вересня 2021 року про утворення старостинських округів та затвердження положень про старосту, пропонуємо на період відпустки або тимчасової непрацездатності Кирилюк Ірини Валерівни, старости Капітанського старостинського округу Побузької селищної ради, покласти обов'язки на старосту Липовеньківського старостинського округу Узенюк Надію Володимирівну. На період відпустки або тимчасової непрацездатності Рибачка Павла Григоровича, старости Сухоташлицького старостинського округу Побузької селищної ради, покласти обов'язки на старосту Липовеньківського старостинського округу Узенюк Надії Володимирівну. На період відпустки або тимчасової непрацездатності Узенюк Надії Володимирівни, старости Липовеньківського старостинського округу, покласти обов'язки на старосту Сухоташлицького округу Рибачка Павла Григоровича.
вважати таким, що втратили чинність рішення від 1 грудня 2020 року про покладання обов'язків та вчинення нотаріальних дій та проведення державної реєстрації актів цивільного стану. Контроль за виконанням рішення покласти на профільну комісію. Тобто, своїми словами, у нас всі три старости будуть взаємозаміняємі. Тобто, якщо один староста в нас у відпустці або на лікарняному, два старости, які є в наявності, заміняють один одного. Так само немає в нас сухому ташлику старости, староста з Липовенюка, або вже як вийде Ірина Валерівна з капітанки, буде виконувати обов'язки на тому окрузі. В зв'язку з тим, щоб у нас кожен старостинський округ був перекритий старостами. А як зі сухого ташлика буде виконувати обов'язки? Ми що, знаємо людей чи що? Нашу людей знаємо. Працювати треба. На сьогоднішній день у нас всі нотаріальні дії, всі акти цивільного стану, всі довідки покладені обов'язки на діловодів. Тобто на місцях сидять люди, які знають людей, які видають довідки, підписують документи. Все. Староста на сьогоднішній день у нас відповідає за господарські питання. Дуже хороша посада. Ви ж в лікарні людей всіх не знаєте, але ж працюєте. Цього від нас вимагає законодавство, тому ми винесли це питання на розгляд сесії. А чим добиратись, Павлович, мене питання? Будуть питання. А старости згодні з цим заявою? Чи тут є питання, чим добиратися? Ви даєте заявку. По-моєму, це вже ми обговорювали. І ви даєте заявку, машина виїжджає і добираєтеся. Тут питань немає. На минулій апаратній нараді ми це питання вже проговорили. У нас депутати їздять по округах, провіряють за свої кошти, так що я на своєму транспорті. У мене свого транспорта нема. Їду мопедом. Це хорошо робити буде. Поки не замело. А як я питаю лікарняний, хто буде? Будуть питання до прикладу. Нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Вітаю вас, Надія Володимирівна. Староста до цього староста не ставиться. Обід за всіх і всі задоволені. Про організацію повідомної реєстрації галузевих, міжгалузевих та територіальних угод, колективних договорів у Побузькій селищній раді Голованівського району Кіровоградської області. Також моє питання, так. Шановні депутати, вашій увазі проєкт рішення про організацію повідомної реєстрації галузевих та міжгалузевих і територіальних угод колективних договорів по Побузькій селищній раді. Відповідно статті 26 пункту 1 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування, постанови Кабінету міністрів України від 13 лютого 2013 року 115 про порядок повідомної реєстрації галузевих, міжгалузевих і територіальних угод колективних договорів з метою належної організації та повідомної реєстрації галузевих угод і територіальних угод колективних договорів по Побузькій селищній раді. Пропоную визначити спеціаліста першої категорії Побузької селищної ради Стратієнко Тетяну Васильівну уповноваженою особою на проведення повідомної реєстрації даних угод. Затвердити рекомендований зразок супровідного листа до галузевих угод та колективних договорів. Затвердити форму реєстру галузевих угод і територіальних угод. Уповноваженій особі, визначеній пунктом 1, забезпечити проведення повідомної реєстрації даних угод. Своїми словами, у нас є організації і структурні підрозділи, які працюють із населенням, і кожна організація має свої колективні договори. Раніше, до створення громади, ці колективні договори реєструвалися в спеціаліста управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації. На сьогоднішній день ці колективні договори реєструються в нас на території, і на 21-й рік вони були вже реєструвалися у нас у селищній раді. Значить, для того, щоб визначити типовий зразок акту, супровідного листа, типовий зразок договору, ми пропонуємо уповноважити нашого спеціаліста, яка буде контролювати це все, приймати ці додаткові угоди, галузеві угоди, колективні договори і реєструвати їх відповідно до чинного законодавства у нас на території. У мене питання, а чому Стратієнко за кадрами, а не спеціаліст із соціального захисту? Так, визначено при підготовці. Це неправильно визначення. А як правильно? Давайте призначимо другу. Це проєкт рішення. Знати є центр надання адміністративних послуг. Є спеціалісти соціального захисту. Хай вони і реєструють дані договори. Вони завжди займалися, завжди управління праці займалося колективними договорами. Чомусь на спеціаліста по кадрам. Ну, я не бачу. Тобто ми цих людей забираємо до легової повноваження. Ну, так.
Тоді пропоную внести зміни в проєкт рішення і визначити відповідальними особами відділ Центру надання адміністративних послуг, спеціаліста. Ну, вони займалися раніше, тільки управління праці по договорами. Я не знаю, що. Які ще будуть питання з зауваження до проєкту? Прошу прийняти до уваги депутатів. Проєкт рішення зі змінами. Проєкт рішення зі змінами. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення зі змінами. Хто за, хто проти, хто утримався. Дуже дякую. Рішення прийнято. Про звернення до президента України Зеленського Володимира Олександровича щодо вжиття заходів по скасуванню постанови Кабінету міністрів України від 03.11.2021 року номер 1147 про затвердження методики нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Олена Володимирівна, звертайтесь до президента. Будемо проєктом рішення доручати вам звернутися. Керуючись статтею 26 Земельного кодексу, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою уникнення зменшення надходжень земельного податку до бюджету громади, пропонується доручити селищному голові звернутися до президента України Володимира Зеленського щодо вжиття заходів по скасуванню постанови Кабінету міністрів від 3.11 номер 1147 про затвердження методики нормативно-грошової оцінки. Звернення додається додатком. Проєкт рішення разом із зверненням був викладений на сайті Побузької селищної ради 26.11, оприлюднений. Вам зачитувати його повністю чи сказати основне, що стосується? Звертаємося, тому що нова методика пропонує зменшити окремі коефіцієнти, які враховують цільове призначення земельної ділянки, порівняно з діючим порядком. А саме, пропонують, вони внесли зміни і коефіцієнт для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств, що пов'язані з користуванням надрами, зменшується з 1,2 до 1. Для розміщення та експлуатації будівель і споруд залізничного транспорту з 1 до 0,5. Для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій коефіцієнт зменшується з 0,65 до 0,5. Таке зменшення коефіцієнтів призведе до відповідного зменшення нарахованої плати за землю, яке зараховується до бюджетів територіальних громад. Тобто, у нас тобто є... зменшиться нормативна грошова оцінка земельної ділянки, відповідно зменшується земельні податки. Всі громади звертаються. Всі громади звертаються. А особливо, такі як ми, де у нас є залізна дорога, нас воно напряму. Бивши в адміністрації, я його за порушив, звернувся до мене, на прощу пушку. Прийшла відповідь, візити загинути, посадив, не буде так. Мені... Звернення багатьох громад, це ініціатива Асоціації міст України. Вони надали зразок листа, вони виступають підтримкою нашою в місті Києві. Дуже багато громад вже написали дані листи, прийняли рішення і відправили листи. Ні, то й не пише. Завтра буде їх дати. Можна секундочку втілитися. Мені земля не треба. Там організуйте, якщо не треба. Рішення. От вас, депутати, щоб я знав, ви дозволите закрите соматичне відділення. Я ще раз повторюю, у нас не терапевтичне відділення, а соматичне. Тут, тут нема ніяких питань, я вже дивився. От час на ці ноті. Чи не закрите? От до вас, до депутатів. Я ж буду кожен рік бігати і кричати. Що таке соматичне? Соматичне – це значить хірургія лежить, гінекологія лежить, неврологія лежить, всі хворі, які тільки можуть, всі втрачують терапію. Оце соматичне.
І воно в нас не зафрактоване і ніколи не буде. Що це на місцевому місці? Ну це ж не буде кожен рік, зарплата все менше і менше. Це в інших, може, розглянемо. Ну, є... Я питаю депутатів. Ми готові розглянути. Да. Готові. Ігор Олександрович, в установленому порядку подавайте вносити в порядок денний, обґрунтовано в письмовій формі, ми вивчимо, і тоді будемо приймати рішення. А що тут вивчати? Його ніколи не зафрактують. Ніколи. Це буде лежати на місцевому бюджеті. Всі ці три роки. Державно-приватне партнерство. Шановні депутати, до відома я також взяв вашу пропозицію, ваші скарги. Так що прошу голосувати за звернення до президента. Хто за? Хто проти? Хто утримав? Дуже дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення сесії 15.09.2020 року номер 510 про утворення комунального некомерційного підприємства Побуської селищної лікарні, Побуської селищної ради зі змінами. Ліда Васильівна, сокращаю. Доброго дня. Зміни були в структуру та штатну чисельність Побуської селищної лікарні. В структуру, це така табличка, ми там додали попередньо, я попереджала про те, що додаємо травматолога, нарколога, таких лікарів. Що у нас було в штатній чисельності? Ми залишили то, як є, 95,5, воно у нас було ще в вересні місяці прийнято. Пограли трошечки з своїми ставками, щоб не вилазити вище, а внутрі. Лікар-невропатолог, ставка змінена на 0,25 була одна ставка. Лікар-хірург, полтори ставки змінено на ставку. Додали лікаря з функціональної діагностики 0,25 ставки, лікар-травматолог 0,5 ставки, лікар-гінеколог змінено з одної ставки на ставку 25, лікар-нарколог 0,25, акушерка додала 0,25, сестра-медична 0,5 ставки. Це в поліклініки. В денному стаціонарі одну ставку сестра-медична перевели до терапевтичного відділення, лікар-хірург зменшили з 0,5 на 0,25, лікар-травматолог додали 0,25. Кабінет довіра у лікаря і у сестри медичної було по 0,5 ставки, змінили на 0,25. І приймальне відділення додали дві ставки молодша сестра медична. І в амбулаторії сестра медична обрала одну ставку, фельдшер одну ставку і лікаря загальної практики 0,25. Ітого у нас 95,5, наразі зміни внутрі по ставкам лікарям і медсестрам. Ігор Олександрович, що скажете? Я скажу, що ще додати 0,5 ставки на одного єдинственного робітника, бо він приходить через день. А крани ламаються, може, кожен день. Не справляєте з роботою, Ігор Олександрович. Ви його поставте 4 години. Це треба. Хто це робити на 4 години? Ну, так вони так, він так і робить, не пустить. А що, у вас так часто крани ламаються? Та є робота, на чого один робітник? Робітник для світло. Ні, не світло, це робітник. Хто відповідає за світло на території лікарні? Світло? Так, не внутрі, а знаружі. Вони ж КНП. Ну, у нас є електрик. Люди ж літься, що темно, не видно нічого. Щас 4 часа темно, під сьогодні умови, там на помощі ходять. У нас зараз проведена закупівля, закуплені лампи на вулицю, але зараз у зв'язку з тим, що у нас така погода, ми писали заявку на селищну раду, щоб нам була допомога, без вишки ми не можемо встановити. І зараз як не дощ, то дощ, і електрику у нас є, ми просто чекаємо, коли трошки розпогодиться, щоб встановити світильники на території. Як на будівлях, так і на всіх стовпах. Завтра йолочку, потім вишку. Хай дощ перестане. Чекаємо, так, чекаємо. Ми енергозберігаючі купили. Ліда Васильовна, ви купили внутрі освітлення?
Внутрі освітлена територія, наружна, наружна, не купили лавки. Так, у нас вони вже все є, тільки чекаємо, щоб розпогодилося. На території вони поставлять. Борис Юрійович, я правильно поняв? Це ж не це де аліки йдуть, що людям вокруг поліції? Чи внутрі? На території, там темно і так. Вишкою ж не будуть бути від палики. Вже все є, тільки чекаємо. Шановні депутати, Юрій Олександрович, ще є питання? Я все сказав. Все, дуже дякую. Шановні депутати, прошу голосувати за чисте законодавство. Хто за? У нас виходу нема, бо ми не є фахівцями. Якщо ви там вирішили, що скільки то треба, то значить дуже дякую. Ми вам віримо. Якщо ви нас дурите, то ми будемо вас визивати і запитувати по всій строгості закону. Так що так. Виходимо з того, що маємо. Добре. Проведення доштатного розпису з закладів дошкільної освіти. Ромашка Орлянко, посаду асистента вихователя. Шановні депутати, шановні присутні, пропоную вам проєкт рішення про введення до штатного розпису закладів дошкільної освіти Ромашка Орлятко, посаду асистента вихователя. Керуючись статтею 26 закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до пункту 8 постанови Кабінету міністрів України від 10.04.2019 року номер 530 про затвердження порядку організації діяльності інклюзивних груп у закладах дошкільної освіти, враховуючи клопотання директорів закладів дошкільної освіти Ромашка Орлятка щодо необхідності забезпечення фахівцями для створення інклюзивних груп в закладах дошкільної освіти та заяв батьків, пропонується ввести посаду асистента вихователя в кількості однієї штатної одиниці до штатного розпису закладу дошкільної освіти Ромашка з 01.01.2022 року. Друге. Ввести посаду асистента вихователя в кількості однієї штатної одиниці до штатного розпису закладу дошкільної освіти Орлятко з 01.01.2022 року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Розкажу своїми словами. Значить, існують заяви від батьків, діток, які потребують особливої уваги. У нас вони вже входять в групи, але для цього потрібно для них асистента вихователя. Відповідно до постанови, яку я зачитала, тут навіть на розгляд вони не пропонують, а вони указують, що інклюзивна група утворюється засновником в обов'язковому порядку у разі звернення батьків. У нас є такі дві дитини. Тому ми вже в бюджет 22-го року прорахували інклюзивні ці групи, тому я звертаюся до вас підтримати і надати таку. Можна питання? Як? По селах як? Є. Якщо звернуться до нас, ми будемо і по селах. До нас звернулися тільки, і це давно у нас ці дітки є, батьки не визнавали складність. Да, зрозуміло, так? Да? Це є конфіденційна інформація, зараз вони офіційно вийшли з цими листами, і ось уже ми на січень місяць повинні це зробити. Будуть до нас звернення, ми повинні будемо це зробити і по селах, і в кожному куточку. Якщо визначено, є всі у нас документи, підтверджено, все є. Кругом ми повинні зробити. Це залежить від нозології дитини. Скільки дитина може бути хвора, але залежить від нозології. Якщо там прописано, що вона потребує супроводу постійного, тоді долучається в штат в ординиці. Батьки пишуть це. Так, так. Так, як йому зараз дві ці дитини. Є заключення. Якщо будуть зауваження, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Проведення до штатного розвитку про введення до штатного розвитку Побузького міського будинку культури 05 ставка опалююча капітанського сільського будинку культури. Ідіть сюди. Шановні депутати, пропонується проєкт рішення проведення доштатного розпису Побузького міського будинку культури 05 ставки опалювача Капітанського сільського будинку культури.
Відповідно до чинного законодавства пропонується ввести з 1 січня 2022 року до штатного розпису Побуйського міського будинку культури «Металург» 0,5 ставки опалювача Капітанського будинку культури. Контроль за виконанням цього рішення покласти на начальника відділу освіти. Знову ж таки, своїми словами, в січні 2021 року в Капітанському будинку культури було зроблено опалення, але на сьогоднішній день у нас немає опалювача і на себе бере відповідальність завідуюча будинку культури. Вона проходить відповідні навчання і сама зараз виконує ставка в неї там свою посаду, виконує завідувач будинку культури і працює опалювачем. Я вважаю, це не є таким правильним рішенням, і ми повинні надати 0,5 ставки опалювача офіційно з 1 січня людина, яка повинна відповідати за безпеку. Правильно, запустили отоплення, то треба йти. Так, не було тепла, не було. Зараз не вона вже... Не трохи, ну, якщо чесно, будували... Вона рік вже працює з зробили тепло, а потім оказали, що нема кому паливати. Це сезонний робітник. Але прошу... Ну, плата по сезону. Так, сезонно, так. Віктор Котьов не дорожче, лучше. У них не тех працівника немає, не опалювача, тому вирішили опалювача. Зроблено то так. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже... Ви ж на опалювачі? Ні. Вогнів боюся. А як ж ви 15 років пожар? Там не перелякався. Про внесення змін до цільової соціальної програми дитяче харчування Побуцької селищної ради на 21-25 роки. Інформує Наталя Костянтинівна. Ну, давайте я так, своїми словами, можливо, щоб було зрозуміло. Цільова програма по харчуванню була затверджена у 2020 році в грудні. На сьогоднішній день ми вносимо зміни, і я дякую і бюджетній комісії, і дякую депутатам, що підтримали, і вони ж і ви таку ідею і подали, про 25% оплати батьками в дошкільних закладах. Пропонуємо внести зміни до цільової соціальної програми дитячого харчування Побуйської селищної ради на 21-25 роки, затвердженої рішенням сесії Побуйської селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 77. А саме розділ 4 фінансове та ресурсне забезпечення програми викласти в новій редакції. І ця нова редакція звучить так. Фінансування програми здійснюється за рахунок коштів селищного бюджету та інших джерел, не заборонених законодавством. Загальна потреба у фінансуванні та ресурсному забезпеченні програми здійснюється з урахуванням наступних показників граничної вартості харчування. Вартість одноразового харчування здобувачів освіти у закладах загальної середньої освіти Побуйської селищної ради – 34 гривні з 01.01.2022 року. Друге. Вартість харчування з 01.01.2022 року однієї дитини на день у дошкільних навчальних закладах на території Побуйської селищної ради по вікових категоріях, де 25% від вартості харчування на день батьківська плата, 75% від вартості харчування на день за рахунок бюджетних коштів встановлено. Діти віком від 1 до 4 років у нас 64 гривні. А саме 16 гривень за рахунок банківської плати, 48 гривень за рахунок бюджетних коштів. Діти віком від 4 до 6-7 років 84,7 гривень. А саме 21,1 за рахунок батьківської плати і 63,52 за рахунок бюджетних коштів. Вартість дворазового харчування для учнів закладів загальної середньої освіти на період оздоровлення з розрахунку сніданок 14,50, обід 29 гривень. Це якщо в літній період у нас діти харчуються 14 днів, це школа, ну а літній період у нас 10% додається на харчування в садочку. Зараз я вам прочитаю загально. Обсяг фінансування програми зі змінами у 2022 році складатиме 6 804 847 46 гривень. Фінансовому відділу Побуйської селищної ради передбачити фінансування видатків, виходячи з фінансових можливостей місцевого бюджету Побуйської селищної ради для виконання заходів програми.
організацію виконання даного рішення покласти на начальника відділу освіти і культури, там, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту. Хочу сказати, що коли затверджувалась програма в 2020 році, обсяг фінансування становив на 2021 рік 4,1 мільйона, на 2022 пропонували 5,2 чи 5,3 мільйона, і пішло збільшення на 2023 рік, там 6. На сьогоднішній день ми прорахували відповідно постанови 305 норми, які затверджені з 1 січня. І це будуть становити оце такі суми по школам і по садочкам. Знаю це навантаження, знаю ці всі проблемні питання, нема коштів, але все ж таки прошу затвердити і дати нам все-таки можливість поспілкуватися і сказати батькам, я знаю, що ми всі, ви всі пропонуєте перші, четверті класи харчувати коштовно. Але вже скільки років діти харчуються безкоштовно ці. Я не кажу за пігові категорії ми залишаємо, але перші, четверті класи, дайте нам, будь ласка, до 1 червня. З 1 червня ми проводимо, ми зараз вже будемо проводити роботу, і з вересня, можливо, тоді батьки будуть підключатися, я впевнена в цьому, ну, пропонуйте 25%, 50%, але зараз прошу вас все-таки. Так, в мене перше питання, а чому ми затверджуємо аж по 25 рік? Завтра держава скаже, а ми вносимо зміни, ми вносимо зміни кожен рік. Перспективне планування. Це є, так, перспективне, але ми вносимо зміни. А що з 1 червня? Давайте з 1 А що з 1 червня? Якщо скаже кінець навчального року. Оксана Анатолійовна. Кінець навчального року. Я прошу це питання винести на доопрацювання комісії і вивчити його більш детально. Тому що якщо на сьогоднішній день у нас структур багато і ми хочемо розвиватися, а ми все будемо просто проїдати тупо, як у 21-му році, в мене питання, навіщо тоді така громада? До всіх нас, в мене тоді питання. Ми сюди прийшли не закривати, не щось змінювати, ми прийшли сюди працювати і змінювати життя людей, соціальні структури життя людей на краще. Чому зараз у нас лікарі йдуть на поступки, від 20 тисяч відмовляються, щоб зберегти, тому що вони розуміють, що немає перспективи законтрактуватися, і вони роблять свого боку героїчний поступок. Чому ми зараз повинні... в нас апетити зростають, а доходи в нас зменшуються, тому що... Ми приймали податки і збори селищної громади на рівні минулого року, так? А деякі ми ще і зменшили, тому що буде навантаження на одноосібників, наскільки воно йшла мова. Ми зменшили, хорошо, а як вижити? Як далі вижити? Заганяти себе в боргову яму по харчуванню? Добре, що у нас є Якубовський, який чекає, але ж в нього теж терпець може вибатися. Будь ласка, винесіть на доопрацювання, давайте доопрацьовувати. І з вересня місяця я подаю ці розрахунки, вересень-жовтень, всі бачили ці цифри, і кожного дня я приносила і про це говорила. І зараз ми знову виносимо на допрацювання, вирішувати вам. Але з січня нам треба вже харчувати дітей. Уже стільки перераховували, вже стільки дивилися. Не знаю. Ну, давайте постукаємо, я вийду, бо я порозумно і безмовно вона не буде правити. Я порозумно і буду. Наша одна сесія до нового. Дві ще. Дві. Будь ласка, я підтримую пропозицію першого заступника бюджетної комісії вникнути і підготувати правильно. Всім комісіям зібратися і вникнути. Наші діти, наші онуки ходять до школи, до дитячих садочків. Давайте всі зберемося і вникнемо. Бюджетна комісія не буде на себе брати цю відповідальність. Ми всі повинні зібратися в спокійній обстановці і все це обговорити. Це на питання 8 гривень в день, да, для батьків виходить. Так. А якщо подивитися... Школь, перший-четвертий клас. Це тільки на перший-четвертий клас. Так, 8 гривень в день. А якщо подивитися... Це 160 гривень в місяць плюс мінус. 168. 107. Так. Надо компроміс шукати.
Ну, я знаю, що депутати більше активніше підключалися до попередніх розглядів цих питань. Я думаю, це більш конструктивніше приймається рішення. Треба, що спеціалісти і фахівці це все вирішували. Вже ми не можемо, бюджетна комісія, впливати на все, на медицину, на освіту, на благоустрій і так далі. Це нереально просто. У кожного свої проблеми, в кожній структурі аналогічно свої проблеми. Тому так, щоб допрацювати, ми готові підтримати. До наступної сесії, я думаю, що ми це питання вже вирішимо. І винесемо батьків, так чи інакше підготовлювати треба. Я думаю, що всі батьки вже і так підготовлені. А доплати це тільки ліцеї чи по всій батьки не знають. Батьки не знають. Вони не проінформовані. Що? Пільгові категорії не пільгові ми не трогаємо. Пільгові там малозабезпечені, багатодітні, діти на підвозі. Це мається в виду перший, четвертий клас. Ну я не знаю, ну вже так опрацьовували. На допрацювання, я розумію, це просто сказати ні, ми не будемо платити. Але батьки у нас не готові, це раз. По-друге, на бюджетну комісію виносили це питання, давали всі детально прорахунки. Вчора на виконкомі посиділи, ти да я, да ми з тобою, ми поговорили, харчування я винесла, опять нема з ким проговорити. На яке допрацювання? Хто буде допрацьовувати? Вибачте. Ну хто? Давали всі прорахунки. У мене отака папка, я тільки носила, пожалуйста, давайте, давайте, не так прораховано, давайте так. Хто буде далі допрацьовувати? Скажіть мені. Це на яке допрацювання? Ще на першій комісії, я пам'ятаю, так, коли бюджетна була, було зразу прийнято рішення 75 на 25. І не по садіку, так. Да. По садіку ми все це зробили. І по школі така сама ні, була? Ні, по школі не було. Не було. По школі не було. Не було. Як не було, я не знаю, можливо, тоді пішли, рішення було таке, що, ну, був, Лірій Ліч, правильно кажу, вирішили, що якщо школа стане питанням, також будемо вирішувати з депутатами, що 75 на 25. Ну так, да, да, розговор був, і ми вирішили, щоб апарат це все вирішив, як у нас, ну, всі. Ну, от вчора був виконком, ми опять ні з ким нічого не вирішили, по харчуванню ми виносимо на сесію, і ми зараз... Освіта одне, заступник каже друге, типу, якби, тут треба, не є. Комусь 8 гривень це не проблема, комусь це проблема. Хоча це 160 гривень в місяць. І знову ж таки буде зараз неготовність батьків, знову Ірина Петрівна з практики, я ж вам уже казала, прийде дитина, прийде клас, 10 чоловік харчується, 5 не харчуються, тому що батьки не дали харчування. І що, ми беремо тоді ту булку і віддаємо цій дитині? Ну, треба продумати, треба якось підготувати батьків. Ну, як ми можемо частина так? Частина в класі буде залишатися, частина десь буде йти. От так, Петро Андрійович, практично, як ви бачите, діти не можуть платити за харчування. Тобто, ті діти не харчуються. Де вони у вас знаходяться в цей момент, порівняно з тими дітьми, які харчуються? І ще дивіться, було заложено, якщо в програмі 4 мільйони закладали на 20, ну, я беру, на 21 рік. На сьогоднішній день використано там 2,5-2,6 мільйона. Це відповідно були у нас і простої, ми не харчували дітей, це все зрозуміло. Якщо ми зараз прохарчуємо ці 5 місяців, і потім ми з вересня вже харчуємо за батьківські кошти, ну вони будуть готові до цього. Ну не можна зараз отак, ну допрацьовуйте, моя думка однозначна. Я тільки не розумію, в якому питанні допрацьовувати. Просто сказати, що ні, ви платите. Неправильно прораховано. Рахували ми і на 29 гривень відповідно до норми по Клопотенку, і рахували 34. Є затверджене меню. Так, Микола Петрович, привезли затверджене меню, яке коштує 34 гривні. На батьків, ну давайте, ну не знаю. Їх треба готувати до цього. І ніхто у нас чому не знає, що один-два... Чому 5 місяців? Квартала вам не хватить підготувати батьків? Ну, як завершення навчального року. Ну, я думала, як завершення, так, да, навчального року. Чому 5 місяців? У нас їх просто немає. Просто їх немає. Такі самі питання виникають і в інших громадах, так? Так. А ви комунікуєте якось це? Як ну, Голованівський, я так і зрозуміла, там залишили перший, четвертий. Ну, на якій платі? Скажіть, будь ласка, які в них? 22 гривні? 25, ні. 25 гривень. Там по, відповідно, цим нормам, якщо ми беремо... 25, а у нас 34. Вони йдуть від 25, там можна від 25 до 50, і відповідно до меню, те, що ми порахували діткам, 34 гривні гарячі харчування. А 22 гривні вже виставляли з вересня місяця. А у нас 17,50. Ну, вони зараз на 25, ми на 34.
Питання, зараз питання піднімається, бо до мене дзвонив так само підприємець. Ну, да, тому що це... Він сказав, то вони призупиняють роботу інших структур, наскільки да. я знаю. Вони на чомусь і економлять, секрет, правда? Що Голованівським методом обрізання ні з ким не совєтують. Ну, я думаю, ми не будемо приклади брати. Ні, ми не будемо приклади, але давайте ще враховувати те, що у нас села залишається без ФАПів, і мені треба брати ФАПи на місцевий бюджет. Давайте ще й це враховувати. А ну, я вже ж пенсіонерам все потрібно, і медицина потрібна, все, і освіта да. потрібна. Якщо медицина мені принесла на 30 мільйонів, і ми їм врізаємо до 16, то давайте ж іти на компроміс. Шановні, давайте не будемо порівнювати, я вас дуже прошу. Треба медицині, треба освіті, не будемо. Для того створювалася громада, щоб ми на равних умовах не виживали, а працювали. В грудні 20-го року всім в освіті обіцяли, потерпіть, буде рік, буде все нормально, зараз буде складно, далі буде краще. Зараз нам знову обіцяють, не знаємо що, не дамо, тому що є рік медицини, 22-й рік. Я за, давайте, кругом рада. Рік медицини. Але ну, не можна на так, на комусь економити, комусь давати. Як йде після інституту, на 5 на 6 тисяч, мені його розкажіть. Та це можна все, питання це все про харчування ще одне, перепрошую. Ну, як то кажуть, шукати компроміс, давайте таким чином. Візьмемо пропозицію відтермінувати, але при цьому зобов'язати старост і депутатів округів зустрітися з батьками, представниками завідувачів філії і обговорити цю ситуацію, почути їх, чи вони готові з 1 січня дійсно вносити цю плату чи ні. Ми ж їх не чуємо і щось десь вирішуємо. Моя пропозиція така. Послухай. Давай. Дивіться. У нас в зв'язку з тим, що держава дала 4% більше на ПДФО сплату, у нас виросла реверсна дотація на 2,6 мільйона. Нічого не допомогли, ми тільки реверсна дотація виросла. Потім виросла мінімальна зарплата. Ну, якось ж треба нам не просто... Просто сидимо, розподіляємо кошти, да, все хорошо, а завтра на мене не буде лампочки вкрутити, де в тому сухому ташлику. І винен буду я. Ну, вам прийшла лампочку, я ось за ФАП, це дуже болюче питання. А ФАП, що скоро, голова не скоротив ФАП. Це ж брати їх на баланс. Ну, шановні, давайте дотримуємося регламенту, будь ласка, питань багато. Ми з освіти переходимо вже на ФАПи. Давайте якось... Я вважаю взяти до опрацювання, сісти нормально, обсудити, щоб в нас не було ніяких питань. Знайти якісь шляхи вирішення і компромісні. Подавайте спілкуватися з батьками. Саме перше. Ми говоримо зараз за які відсотки, якщо ми батькам будемо говорити 50%, 25%. 25 на 75. Садочки залишаємо, так? Так. Ну садочки можуть платити 25%, а школа, виходить, не може. Просто це питання не підіймалося до теперішнього часу. Тобто йшли, ти кажуть, по накатанні. Перша сплата невисока, да, підготувати людей. Згоден. То є 25% платити, так? Так. Відсотки. Четверо. 160 гривень. Нічого б не згадилося, якби зараз працювали повністю безкоштовно, а потім 50%, наприклад, на вулиці. 4 гривень на сьогоднішній рік. Ну дивіться, ну тоді буде удар для батьків 50%, це вже 16 гривень в день. Який термін з батьками говорити? Самий короткий. Ні, визначити зараз, щоб ми орієнтувалися. Якщо наступна сесія там 23-24, от до цього періоду? Ні, перед цим буде проміжна сесія, до проміжної сесії треба визначитися. Сьогодні у нас середа, у вас є четвер-п'ятниця. П'ятницю на вечір збираємо всіх депутатів і ви і розказуєте, яка, який компроміс. Да. Да. У нас немає часу.
Коля згоден? Коля вже визначав. Тобто до обіду вони будуть доплачувати, якщо ви згодні, 8 гривень. 8 гривень в день. Підготуйте їх, я давайте, якщо важко з 1 січня, ні, даю, давайте дамо перший квартал безкоштовно, підготуйте батьків і 8 гривень другого кварталу. Це більш реальні цифри. Ми хоч на... І ми не будемо зараз поспішати, і ми підготуємо батьків. Давайте зараз голосуємо та все. І виглядати не будемо, перший квартал. І перший квартал згодом. Ми краще буде 3 місяці, чим за 2 дні вирішити. І ми керують, війде тоді вони. В п'ятницю посади будемо ще спорити. Так, знову будемо один на одного. Дайте перший квартал людям, нехай вони підготують батьків. Батьки, щоб були готові, 8 квартал. Ми вносимо зміни вже до цієї програми з першого квартала, оплата 1-4 класи, там 25%, але з вересня 25 чи 50, то тут ми обговорюємо з батьками. Нас ще буде час нести. Побачимо понадходження. Давайте перший квартал, добре, добре. Так, депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякуємо, одноголосне рішення. Діти не голодні. Про затвердження програми розвитку дошкільної загальної середньої дошкільної освіти Кубуської селищної ради за період до 2027 року. Марина Валєрівна. Доброго дня, шановні депутати. Пропонуємо вам проєкт рішення про затвердження програми розвитку дошкільної, загальносередньої, позашкільної освіти Побузької селищної ради на період до 2027 року. Керуючись статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законів України про дошкільну освіту, про повну загальну середню про позашкільну освіту з метою забезпечення доступності та підвищення якості дошкільної, загальносередньої, позашкільної освіти. Пропонуємо вам затвердити програму розвитку дошкільної, загальносередньої, позашкільної освіти до 2027 року. Основними напрямами та пріоритетними завданнями програми ми ці напрями розглядали із керівниками закладів. Також із жовтня місяця надавалися пропозиції до програми розвитку освіти в Кіровоградській обласній державній адміністрації. Ці пропозиції погоджувалися із керівником начальника відділу освіти та Петрукою Оксаною Анатоліївною. Також ми велику увагу у програмі приділяємо на даний час, на 22-й рік, для здійснення протипожежних заходів. Велику увагу, щоб не було в нас ніяких приписів при перевірці. Якщо є приписи якісь... є, і вимоги держави, це в першу чергу їх устраняти. Тому тут все логічно правильно. Програма затверджується для того, коли будуть кошти, ми зможемо тоді під цю програму виділяти кошти на заходи. Ми не вимагаємо, дайте нам. Які будуть кошти. Питання? Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийняли. Про затвердження програм культурно-мистецького розвитку Кубуської селищної ради на 2022 рік. Наталія Сергійовна. Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонуємо проєкт рішення про затвердження програми культурно-мистецького розвитку Кубуської селищної ради на 2022 рік. Ця програма затверджується кожного року, минулого року вона була затверджена. І на 2022 рік ми теж розробили, враховуючи всі пропозиції керівників закладів культури та Бобуської музичної школи. І цю програму в основному ми занесли такі заходи, які будуть спрямовані на оптимізацію та розвиток існуючої мережі закладів культури та мистецтва, участь у всеукраїнських обласних конкурсах і фестивалях, проведення культурно-мистецьких заходів, встановлення у сільських клубах альтернативних видів опалення, проведення капітальних та поточних ремонтів. Також теж протипожежні заходи будуть по закладах, особлива увага проводитися, забезпечувати протипожежні заходи.
і розвиток безпосередньо Побузької музичної школи. Також закладені, ми заклали кошти на святкування Дня селища і Дня сіл Побузької селищної ради. Загальний бюджет на 2022 рік – це 2 мільйони 137 тисяч 900 гривень. І, так як сказала Наталя Константинівна, ця програма передбачає просто, якщо будуть кошти, ми зможемо не зможемо скористатися, враховуючи цю програму. Трохи багато у нас народу на цей. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. А чому Берловський не голосує? Жінка 2 мільйона заголосує. Нельзя його. Не значно проголосували. Про внесення змін до цільової соціальної програми розвитку фізичної культури та спорту Побузької селищної ради на 2021-2025 роки. Так, да, ця програма була затверджена в 2021 році, але вона була без коштів. Ми її опрацювали із фахівцями фізичної культури та спорту. І сюди внесли кошти. Забезпечено скільки? На 5 років 7 мільйонів 605 тисяч 800 гривень. Це на 5 років. Ми знаємо, що спортивна школа тільки створена, там взагалі нічого немає. Матеріально-технічної бази там немає. І ми передбачаємо створення умов для розвитку фізичного виховання і спорту. Підтримки дитячого та дитячо-юнацького спорту. Тут закладені кошти на змагання, щоб ми, ви знаєте, як ми до вас звертаємося. Тобто в нас буде програма і ми в неї будемо страхувати себе. Тобто ви вже як буде ця програма, то ви доволі не будете звертатися. Ні, коли є програма, за наявності коштів ми розглядаємо і виділяємо. А не так збирати опять сіть, що... Ну, тут передбачені потрібно для реалізації, для функціонування. Олегу, 7 мільйонів хватило на... Шановні депутати, в кого є питання? Якщо нема, просимо голосувати, хто за. Які в нас є секції спортивні? Волейбол, футбол і бокс. І президент. І пауерліфтинг з 1 січня хочемо, щоб в спортивній школі був на півставки Саша Бізай, забрати його в спортивну школу. Забрати. Було питання по тенісу, але зараз... Карате. Ставка є, але... Тобто варто позиткувати, як учні в сфірі підвозити, щоб задіювати їх теж в спортивні школи. І це важливо. Це треба піде соляшне. Вуличний спорт є. І оплата праці. Серіал оцелярку залишки положили на сфірі. Шановні депутати, з вами тут питання. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення. Про надання матеріальної допомоги. Вам слово. Попередньо обговорили, просто оглуште цифри. Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про надання матеріальної допомоги. Відповідно до пункту 22, пункту 1, статті 26 закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення сесії 22.02.2021 року номер 113 програми соціального захисту населення Побузької селищної ради на 2021 рік, розглянувши заяви жителів Побузької селищної ради про надання матеріальної допомоги та надані документи до них з метою забезпечення матеріальної підтримки жителів громади,
надати грошову матеріальну допомогу жителям Володської селищної ради у зв'язку з лікуванням та житлим матеріальним становищем. У нас є три заяви на ОНКО, одна заява стагового мозку, одна заява жінка на діалізі і немає в її почки, і одна заява дитина інвалід без однієї ноги, і дві заяви із двобічною пневмонією. Загальна сума коштів, ну, як я в календарі дізналася, яку потрібно розподілити між цими зверненнями, це 30 тисяч гривень. Ну дивіться, для онкохворих це навіть цих 30 тисяч гривень буде мало. Згадаємо якось розумно, тому що пневмонія тут дійсно, як обговорюсь на комісії, через день. Пневмонія 700 гривень, один препарат лінозоліт. Один тільки, а на день я йде... прекрасно розумію. Я прекрасно. 5 тисяч. Але треба враховувати життєві обставини тих людей, які дійсно у них хронічна хвороба, а не одноразова. Це ж бюджет за неблагодійні. Онкохворим по минулим рішенням, по минулим заявам завжди віддали 5 тисяч гривень. Не 3, 5? 5. Онко 5 виділяли, а 3 виділяли на партнерів. Давайте, значить так, голосуємо за виділені кошти за общу суму. І після сесії 5 хвилин буквально сядемо, подивимося, як ми розподілимо їх так, щоб воно було. Все. По кожній людині. Шановні депутати, прошу голосувати за виділення коштів. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення мудро прийнято. Про порушення клопотання, про присвоєння почесного звання мати героїня. Проект рішення про порушення клопотання до присвоєння почесного звання мати героїня, керуючись законами України про місцеве самоврядування в Україні, про державні нагороди України, відповідно до положення про почесні звання України, затвердженого указом президента України, та розглянувши заяву від колективу Покурського переміщеного комбінату щодо порушення клопотання про присвоєння почесного звання мати героїня. Та подані документи громадянки Глушко Любов Володимирівни, 73-го року народження, жительки Побузького, Голованівського району Кіровоградської області, матір'ю 5 дітей про присвоєння їй почесного звання мати героїня. Клопотати перед Кіровоградською обласною державною адміністрацією про присвоєння почесного звання мати героїня багатодітній матері, яка народила та виховала до 8-річного віку 5 дітей, Глушко Любов Володимирівна, за вагомий особистий внесок у вихованні дітей у сім'ї, створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку їх здібностей, формування духовних і моральних якостей. Тобто, Побурський хронікові комбінат на ім'я селищної ради, селищного голови, подали колективне клопотання про те, щоб ми, як місцеве самоврядування, клопотали перед Кіровоградською ОДА про надання. Шановні депутати, я думаю, що ніхто не проти. Депутати просто голосують. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Затвердження програми розвитку дорожнього господарства Побузької селищної ради на 2022 рік. Слово. Шановні депутати, прошу вашої уваги проект рішення про затвердження програми розвитку дорожнього господарства Побузької селищної ради на 2022 рік. З метою забезпечення оперативного вирішення фінансування капітальних та поточних ремонтів доріг Побузької селищної ради, керуючись відповідно обласної комплексної програми з розвитку автомобільних доріг та безпеки дорожнього руху у Кіровоградській області на 2018-2022 роки, затверджений рішенням Кіровоградської ОДА,
та відповідно рішення виконкому Кубуської селищної ради номер 111 від 25 листопада 2021 року про схвалення програми. Прошу затвердити програму розвитку дорожнього господарства Кубуської селищної ради на 2022 рік згідно з податком. У даній програмі мережа автомобільних доріг є невід'ємною частиною єдиної транспортної системи, що забезпечує роботу всіх галузей промисловості, сільського господарства та соціальний розвиток суспільства. На сьогоднішній день стан розвитку дорожнього господарства Кубуської селищної ради свідчить про певні труднощі, зумовлені недостатнім фінансуванням. У нас протяжність доріг по громаді становить 43 кілометри. 32 кілометри дороги місцевого значення і 11 кілометрів дороги державного значення. В заходах, які пропонуються в даній програмі, є середній поточний ремонт дороги село Сухий Ташлик, вулиця Рибаківка. 3,5 мільйона гривень на даний ремонт доріг. Це державний дорожній фонд та місцевий бюджет. Необхідно виготовлення проєктно-кошторисної документації і проведення даного ремонту. Потім середньопоточний ремонт доріг і вулиць комунального значення село Капітанка, вулиця Дружби, так само 3,5 мільйона. Середньопоточний ремонт дороги загального місцевого значення Липовенька-Кубуська. Співфінансування з державним підприємством Агентство місцевих автомобільних доріг. Виготовлення проєктно-кошторисної або співфінансування 300 тисяч. З 1 січня були попередні домовленості, що Державне агентство місцевих доріг буде проводити ремонтні роботи. Ні, з 1 січня 2022 року вони до нас будуть телефонувати і виставили свої умови 50 на 50. Так. Це 1 100 000 їхніх і 1 100 000 наших. Але хочу зазначити, що торги були не у місті, тому що дані кошти йдуть із Дорожнього фонду України. Це державні кошти, це податки всі, які сплачуються нами. Це і акцизний збір там сидить в Дорожньому фонді України, це і на ремонт доріг, це і страховки, які сплачують всі автомобілісти, які мають певну групу машин. Ці кошти йдуть з держави, і вони нам виставляють умови 50 на 50. 50 на 50 наш бюджет не потягне. Тобі ж, і вони нам пропонують робити по експлуатаційному утриманню. Що таке експлуатаційне утримання? Це буде ремонт дороги, не такий, як в Довгій пристані, дуже гарний, сплошним покриттям, а це буде ремонт дороги великими картами. Не ямковий, ніякий, це великими картами. Вирізається кусок дороги 100 метрів, 200 метрів і накривається полотном. Як на мою думку, потрібно їхати в область і домовлятися на меншу суму. Зменшення фінансування, да, з нашої сторони. Ми пропонуємо 300 тисяч. Але це теж за наявності коштів в бюджеті. Бо у нас, крім цієї дороги, це дорога, яка на утриманні дочірню державного підприємства, ця дорога. І коли я задала питання, іде зима, чому немає маячків виставлених на спусках і підйомах? Тому що цю дорогу потрібно, щоб вони чистили і посипали. По-хорошому мені б дали відповідь, ніхто її чистити і посипати не буде. Будете ви. Тобто гроші їхні, а наші робота. А наші утримання. Ні, навіть і гроші не їхні, гроші наші, і робота наша. Ні, гроші наші, гроші так, а їм робимо ми. Ну, крім цієї дороги, хочу зазначити, у нас ще й інші дороги. Дороги Сухого Ташлика, ті самі дороги Побужжя. Через рік ведуться, стануть на баланс дороги Пушково, де немає зовсім доріг, і там теж люди проживають. Тобі ж у нас є ще маса своїх доріг комунальної власності, які потрібно нам ремонтувати. Дякую.
Що ви пропонуєте? Будемо звертатися. Пропонуємо 300 тисяч, поки що стартова ціна. Треба їхати. Тобто ми затверджуємо свою суму? Так. А потім ми вже будемо домовлятися, як там буде. Там доводити до вашої змоги. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. План діяльності з підготовки проєктів, регуляторних актів та плану графіку здійснення відстеження результативності діючих регуляторних актів на 2022 роки. Відповідно до статті 32 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, керуючись пунктом 7 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, проєктом рішення пропонується затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Побузької селищної ради додаток 1 та план-графік здійснення відстеження результативності діючих регуляторних актів на 2022 рік згідно додатку 2. Коротко, по першому додатку, це план діяльності, а саме це будуть рішення про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки, про встановлення єдиного податку, про встановлення ставок туристичного збору, про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку, про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки на території Побузької селищної громади та рішення про затвердження положення про державний контроль за використанням та охороною земель комунальної власності Побузької селищної ради. Дані проекти регуляторних актів пропонується підготувати на протязі другого кварталу 2022 року. Два із цих рішень буде відповідальний фінансовий відділ Побузької селищної ради, а інші чотири буде відповідальний відділ з питань земельних відносин, комунальної власності та охорони навколишнього середовища. Тобто ми будемо розробляти проєкт рішення, будемо готувати аналіз регуляторного впливу і відправляти дані проекти на затвердження регуляторній службі України. І після погодження регуляторною службою будуть ці питання виноситися на затвердження сесії. Згідно другого додатку, план-графік відстеження результативності діючих регуляторних актів. Пропонується рішення 17-ї сесії 8-го скликання від 30.06.2021 року номер 386 про встановлення ставок єдиного податку на території Побузької селищної ради, проводити вид відстеження базове на протязі першого кварталу, проводить фінансовий відділ, а повторне відстеження – третій квартал. Це також фінансовий відділ. Що це мається на увазі? Що фінансовий відділ робить звірку по плану, скільки повинно надійти коштів в бюджет, і за третій квартал вони роблять попереднє відстеження, чи дійсно даний регуляторний акт відповідає чинному законодавству, чи надходять ці кошти згідно даного рішення. Так само про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку базове відстеження перший квартал, повторне третій квартал. Про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно базове перший квартал, повторне третій квартал. Це все робить фінансовий відділ. Про встановлення ставок транспортного податку базове перший квартал, повторне третій квартал. Про затвердження правил благоустрою на території Побузької селищної ради базове перший квартал, повторне третій квартал. Про затвердження положення про порядок розміщення зовнішньої реклами базове перший квартал, повторне третій квартал.
Все почули. Нічого не правда, було дуже інтересно. Це згідно закону. Ми в будь-якому випадку можемо прийняти рішення про ставки податку або рішення, яке стосується безпосередньо суб'єктів господарювання на території громади, повинні відправляти на перевірку державні регуляторні служби. Державна регуляторна служба повинна співставити існуючі показники по розрахунках і зрозуміти, чи воно відповідає чинному законодавству, чи не відповідає. Вони надають свої рекомендації. Ще є одні регуляторні, що тут треба? Які питання будуть? Юрій Олександрович, я нічого не повинен. Ви не поймете, бо там ви самі не приймаєте закон. Одобряємо. Без цього просто не можна далі рухатися. Ми будемо їх затверджувати в липні місяці. Для того, щоб... Так, тобто ми готуємо проєкт рішення, де будуть прописувати... Єдиний податок по групам, все так. Транспортний згідно чинного законодавства. Ми не встановлюємо став. Ну куди піднімати таким підприємцям бідним, щоб... Самі себе утримати не може, правильно? Це Сергій Сергійович, ми хочемо собі взяти... У нас в цьому році єдиний податок, що я хочу. Вже Зеленський все зробив, без нас. Зеленський все зробив і нормально все. Що ви хочете? 1400 гривень і сплачі. В кого питання? Це і рік будуть платити? Ні. Вроді би як 20... 23. 23. 23. 22 рік ми платимо ці ставки, які ми прийняли в цьому році. Згідно постанови Верховної Ради 23-го року, де земельний податок зараз 1400 гривень, в тому числі ПДФОНи перевищені, а в 23-му році 1700. Ну, доживемо побачити, хто де з нас справді. А можна, щоб поставили і на всі місці 1700? Ну, що ви зробили? Ну, на то їм відніше верху, чим нам тут. Ну, я шутку, ви багато... Землю складають, більше зараз, то це... Село доводять. Да. Це зранку вийшов і згадав. А коли останній раз в капітанці корову бачив? І не буду згадати. Де в червоний квізі склад. Так. Голосуємо. Давай. Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення сесії від 05.07.2021 року номер 397. Олена Володимирівна. Так всі ваші. То можна одним списком, їх мільйон, і все одно і то ж. Даним проєктом рішення пропонується внести зміни до рішення 18-ї сесії 8-го скликання номер 397 від 5 липня 2021 року про внесення змін до генерального плану населеного пункту СМТ Побузьке. Та пункт перший викласти в новій редакції. А саме, розробити містобудівну документацію, внесення змін до генерального плану СМТ Побузьке, голова міського району Кіровоградської області. А саме, пункт 1.1. Внесення змін до генерального плану СМТ Побузьке. Це одна частина буде документації. Друге, розроблення плану зонування зонінгу території СМТ Побузьке. Третє, розроблення розділу інженерно-технічні заходи цивільного захисту цивільної оборони до генерального плану СМТ Побузьке. Розроблення звіту про стратегічну екологічну оцінку документа державного планування. Внесення змін до генерального плану СМТ Побузьке та розроблення детального плану території земельної ділянки з кадастровим номером яким-то. Всі інші пункти рішення залишити без змін. Чому вносимо зміни? Тому що в липні місяці ми прийняли загально, прописавши просто першим пунктом, розробити містобудівну документацію внесення змін до генерального плану СМТ Побузьке. На даний момент постало питання щодо фінансування даного виду робіт. Воно розробляється окремими пакетами, тобто перший етап один, далі йде інший етап зонінг, третій і так далі. Це різне цільове використання коштів, тобто бухгалтерії простіше буде сплачувати по кожному договору, де буде прописуватися код проплат. Питання. Є питання. Генеральний план розбудови селища входить в такі споруди, як добудови до будинків. Ну, наприклад, це генеральним планом не передбачено. А як отримують дозвіл громадяни? Ну,
Тобто існує будинок, згідно його там архітектурного там задуму, тут з'являється такий раз якийсь балкон. Пристрій, так, типа балкон, але він там півквартири. Ну, по-перше, зараз дозволу від селищної ради на це не потрібно. Людина звертається до мешканців будинку. Якщо всі інші поверхи, які проживають над громадянином там, чи громадянкою, не проти прибудови, людина звертається в архітектуру. І виходить в кінцевому результаті виходить Макачкала. Дуже правильне питання. Дякую. Як ви підсіли, за яким обустроєм лєвіку? Як це? Дуже правильне питання. Так, я дивився по Кольгова, вулиці, гарний балкон. Ну, балкон, то людина може, то може. Це прямо так взяв. А як на п'ятому етажі Барвінок достроїв всі балкони нормально? Вони все по документах. А ніхто ні за що не відповідає. Балкон можна пристраювати без фундаменту. На рівні вище стоять, а не робити кухню на три вікна. Достроїв, забрав пів землі, ОТЕ. Ну, я бачу і податок, так? Знаю він, що там платить. Ні, не податок, а орендна плата. У нього орендна плата за 900. За літні плати? За 900 квадратних метрів, так. За літні плати? У нього орендна плата, а 900 квадратних метрів він не наплачує. Ну вони ходили в цей літній будинок? Точно. Згідно кадастрового плану. А якщо так балкон пристраюють, він теж платить за цю землю? Ні, він же ж не пристраює його. Фундамент, якої зміни буде через БТІ. Не БТІ, а якщо на фундамент. Якщо без фундамента, то просто можна собі. Ну, один гарно, другий гарно, але по-другому. А в цілому виходить... Змінно спиши його, красиво, буде ще краще. Ні, ну, є... Людина є можливість, сусіди не проти, не заважає нічому, то що ні. А от в апельсині там заважає. Просто, що, якщо з порадної сторони, то да, якщо не такі, то... Так, я вже знаю, що... Якщо хоч один приходить, штраф виписав, хоч одному, хоч одному виписав. А де? А архітектура, хоч одна приїхала. То утримався, дуже дякую. Хоча? Розвертаження проєкту для знаю, що виявлення земельних ділянки у власність. Даним проєктом рішення пропонується затвердити проєкти землеустрою таким громадянам. Сирота Оксана Вікторівна, село Литнягий, вулиця Мічуріна, город, загальна площа гектар 78-69 для ведення особистого селянського господарства. Торпан Любов Миколаївна, село Люшневата, вулиця Молодіжна, без номера, город біля хати 0,7. Причевський Сергій Віталійович, за межами села Сухий та Шлик, для ведення особистого селянського господарства, загальна площа гектар 49. Коміна Ольга Сергіївна, село Сухий та Шлик, вулиця Садова, для будівництва та обслуговування житлового будинку та город біля хати під будинком 0,25, город 0,6368. Гордійчук Наталія Леонідівна, село Люшневата, вулиця Набережна, город загальною площею 0,60. Усенюк Володимир Миколайович, село Капітанка, вулиця Миру, город, площа 0,3606. Шість громадян. Це 22-е. Це ж про те, що ви надавали дозу на розробку. Зараз ви затвердили. Затвердили. Прошу голосувати, хто за? Хто проти, хто утримався, дуже дякую, затвердили. Про затвердження тих комісій, вибачте. Про затвердження тих комісій. Юрій Олександрович, чекайте трошки. Зараз зачитаю, хто дати коментарі. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Даним проєктом рішення пропонується затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок таким громадянам. Громадянин Левіцький Андрій Георгійович, присадибна земельна ділянка, СМТ Побузьке, вулиця Першотравнева, площа 0,08 гектара.
Бухтян Володимир Володимирович, провулок Поштовий, СМТ Побузьке, площа 0,15 гектар. Два громадянина. Які будуть питання до двох громадянин? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Дуже дякую. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність. Даним проєктом рішення пропонується надати дозвіл на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянам Химку Валентині Миколаївні, село Люшневата, присадибна земельна ділянка орієнтовною площею 0,25 та город для ведення особистого селянського орієнтовною площею гектар 75. Громадянці Терземан Надії Федорівні, село Люшневата, площею присадибна земельна ділянка орієнтовною площею 0,25 та город для ведення особистого селянського орієнтовною площею 1 гектар. Золотнівській Ірині Ігорівні для ведення особистого селянського господарства за межами села Липовеньки орієнтовною площею до 2 гектар. Шевчуку Василю Івановичу для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею до 2 гектар в межах села Капітанка, вулиця Дружби, город біля хати. Гуйван Клавдії Федорівні, город біля хати, село Липовеньки, вулиця Коваленка орієнтовною площею до 2 гектар. Кинку Андрій Олексійович, село Люшневата, вулиця Шкільна, город біля хати, орієнтовна площа 1 гектар. Чередецюк Леонід Васильович, село Сухий та Шлик, вулиця Грязнова, для присадибна земельна ділянка, орієнтовна площа 0,25 та город для ведення особистого селянського орієнтовною площею 2 гектар. Город 2 гектара. Орієнтовна площа. Ми прописуємо згідно законодавства, а вони роблять вже обміри і затверджуємо по факту. А там 0,700 як ми робимо. До другої. Які будуть питання? По городам, які будуть питання? По городам немає. Шановні, прошу голосувати, хто за проєкт даного рішення? Хто проти? Хто утримує? А що, Шевчук мене? Шевчук, він вступив у спадщину, хата, а це город біля хати. Я не буду подробити. Ти утримали ще проти? Утримали. Все зрозуміло. Про надання земельної ділянки у власність громадянинці Поляковій Вікторії Вікторівні. Даним проєктом рішення пропонується передати громадянці Полякові Вікторії Вікторівні земельну ділянку загальною площею 0,25 гектар, присадибна земельна ділянка за рахунок земель житлової та громадської забудови згідно договору купівлі-продажу житлового будинку. Село Одая, вулиця Дерибасівська. Тобто людина купила будинок, який кадастровий номер, комунальна форма власності. То там на Дерибасовській повинні ціни бути нові. Головне попередні, там одеські ціни. На землю? На я буду. А чому на назва буде? Ну на трасі ж вона стоїть. Як в кого тут питання? У Дерибасовській. Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про надання земельної ділянки у власність Шевчуку Василю Івановичу. Проєктом рішення пропонується передати громадянину Шевчуку Василю Івановичу земельну ділянку загальної площі 0,25 гектар на території села Капітанка, вулиця Дружби, згідно свідоцтва про право на спадщину за заповітом від 14 травня 2021 року. Громадянин вступив у спадщину, земля комунальна власність. Так, не дві спадщини, чи що? Ні, це одна, один був заповіт. Просто наоборот, невірно була вказана форма власності. Якби наоборот була вказана форма власності комунальна... Ну це батько вас спадщини? Мати, моєму мати. Батько? Батька нема зверек, а мама після. Всі документи є, свідоцтво на спадщину. У кого ще будуть питання по даному? Нема. Я навіть думав, що це не спадщина, що Шевчуку надає не спадщину, а приватну власність.
де люди приписані до городу. До городу. А, кстати, дом теж не світиться. Я собі гуляю там, і не одне вікно. Ну, слідуючи. Понятно, що це розкриті зовсім. Що по комісії по цій забудові? Ще дві сесії назад завдання давали. Ждемо відповіді з облдержадміністрації, з інспекції. Положення визнати їх аварійними. Так там немає нікого. Ні, ну ми ж треба, щоб документація була. Люди прописані. Ну, правильно. До складу. Вони в Шевчука дуже прописані в складі. Та на тендер закинули. Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримав? Дуже дякую. Рішення неодноголосно прийнято. Про продовження терміну дії договору оренди землі. Керуючи статтями 26.33 закону України про місцеве самоврядування, розглянувши клопотання голови фермерського господарства Хмельницького Чуренка Олега Дмитровича щодо продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки площею 27,72 гектара від 12.01.12 року. Проектом рішення пропонується внести зміни до договору оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності, укладеного між Голованівською районною державною адміністрацією та фермерським господарством «Фенікс», що зареєстрований, не буду називати номер, а також додаткова угода до договору оренди земельної ділянки від 12 січня 2012 року, від 14.08.2019 року, загальна площа 27,72, в тому числі рілля, кадастровий номер є, з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташоване в адміністративних межах Побузької селищної ради за межами села Капітанка. Пунктом першим рекомендується замінити у всіх частинах і пунктах договору орендодавця Головне управління Держгеокадастру у Кіровоградській області на Побузька селищна рада згідно пункту 24 перехідних положень Земельного кодексу. Продовжити термін дії договору оренди земельної ділянки комунальної форми власності на 7 років. Оренди землі зі змінами та доповненнями залишити без змін. Земельна комісія розглянула, я вчора присутній був, також бюджетна. Якого в коше буде питання по даній земельній ділянці? А чого не на 10, а на 7? Говорили, всього говорили, там питань ніяких немає. Писалися, в заяві прописували 20 років, був бажаний термін. Комісія вирішила надати мінімальний, згідно законодавства, 7 років. Тобто програмі дніші були такі слабкі? Ні. І чому на 7, він каже, воно ніколи. Наша каденція закінчується через 4 роки. Їхній договор після нашої каденції ще 2 роки він. 3 дійсні, і хай хто після нас прийде, і далі думають, як і окремий довершити дана цікаву. Ми просто попередні, і так завжди рішали. Наводю приклад, є такі, що земельні ділянки надані на 49 років оренди. На сьогоднішній день вони платять 4%, не на 3%. І ми не можемо нічого зробити. От, я вважаю, це доцільно і правильно. Так, ну як вчора і прозвучало, що ця земельна ділянка вам надавалася тоді, коли розвивалося ваше фермерське господарство, так? 23 ви її розпаювали. Ця земельна ділянка надавалася постійне користування для створення фермерського господарства. Час розпайовано, час надано в оренду. Но ця земля є основою фермерського господарства. Ну я зрозумів, тому це були так, тоді держава допомагала і робила так. А чого ви все не розпаювали? Ну тоді не встиг. Не фактично, так? Там в мене нема стільки родичів. Ну побували, як там у мене родичів. Да, мені треба було взагалі не розпаювати її. Та зараз би я просто її купив. Ну типу так. Дивіться, питань у нас ніяких. Я платив максимальний налог. Да, я платив за цю землю в рік 106 тисяч. 12% максимально. 12% максимально. В цьому році на Новий рік дітки на щось розраховують від фермерського господарства? Звісно, я вже в дитячому садку Капітанки купив ялинку 2,5 метра штучно. Ну вони попросили, я їм купив. А що ще ж ми купили? А він має бажання... А ви туди ялинку? Сміст, ви купили. По можливості ми оказуємо допомогу
завжди. Дивіться, в нас коли буде, це не тільки від мене, це так само, я думаю, що депутати підтримують, коли в нас є змога щось зробити, але коштів не вистачає, ми будемо просити приймати участь всіх. Не в обіду, відмовили. Так. Так зараз всі, наприклад. По можливості. Ні, по можливості ми всі допомагали. І пропорційно до земельної ділянки. Так. А може є бажання більше? Ну, я вам скажу просто, дивіться, довгий пристав, ну, є шанс. Там, ну, як би сказати так, не то, що там приказного порядку, вони собі встановили, що кожен фермер должен оказати постійну допомогу в розмірі, ну там, допустим, 100 гривень, з гектара 100 гривень. Так. От маєш 50 гектар, це 5 тисяч гривень на цю суму. Всі согласилися, да. І питань немає. Так, може встановили такой... будинок культури. Підтверджую. Да. Я також приймав цьому участь, бо у мене там. А скільки ви дали? Що сказали? 100 гривень. Яка різниця? Яка чого, що це секрет? Ні. Ви можете створити разом ви можете створити раду сільхозтоваровиробників, коли я зразу це говорила. І кожен сільхозтоваровиробник платить, чи там 5 гривень з гектара, вони відкривають свій рахунок, є свій казначей, своя людина, яка займається. І є кошти на рахунок, без питань, кошти на рахунку, тоді рада збирається, от нагально, треба в лікарню ж купити ШВЛ, є 500 тисяч, давайте купимо. Купили. Треба туди якусь, ну, зробити стіну, та що в ліцеї валиться. Треба. Кошти проголосували, витрати туди, виділили кошти і робимо. От, ну, щоб було понятно тоді, хто допомагає, куди що йде. Ну це на вашу думку, на вашу. Ні, це цільові кошти, це рада сільхозтоваровиробників вирішує. Це не вирішує ні селищна рада, ні лікарня, ніхто, це тільки ви. Можете розпоряджатися цими коштами. Це аналогічно так само, як у нас на території працює спілка підприємців. От вони вирішили там... Там трохи якісь вже розногласні. Певну кількість коштів, так. Да. Вони складають в минулому році, чи в цьому році, так? Да? Вони нам... Захотіли там то купити? Може, нічого. То капітанка. Капітанка. Я б підтримав, щоб проголосувати, хто за, хто проти, хто утримав. Одноголосно рішення прийнято. Переживав, як адекватно. Про включення до переліку першого типу об'єкту комунального майна територіальної громади Побузької селищної ради, що підлягає передачі в оренду з проведенням аукціону. Вашій увазі пропонується проект рішення щодо включення до переліку першого типу об'єкту комунального майна територіальної громади Побузької селищної ради, що підлягає передачі в оренду з проведенням аукціону. Згідно законодавства, ми як орендодавець зобов'язані були опублікувати всі об'єкти комунальної власності, які є у нас на території. Весь перелік був створений як нульовий об'єкт. Тобто дане приміщення за адресою 1 травнева 33 перебувало на сайті. Зайшов потенційний орендар, який виявив бажання взяти його в оренду і залишив заявку від 13.12.21 року щодо внесення даного об'єкту до переліку першого типу та проведення аукціону. Першим пунктом ми пропонуємо включити до переліку першого типу даний об'єкт, а другим пунктом передати в оренду на умовах аукціону вбудоване приміщення площею 50,06 квадратних метрів, що знаходиться за адресою СМТ Побузьке, вулиця 1 Травнева, 33, балансовою вартістю 24 717 гривень 6 копійок. Встановити термін оренди за вищевказане приміщення 10 років з метою використання його за цільовим призначенням, розміщення крамниць складів, магазин складів. Тобто після прийняття даного рішення буде створене оголошення.
об'єкт віднесеться до переліку першого типу, оголошується аукціон, потенційні орендарі заходять і приймають участь. А воно було в оренді? В аукціоні. Воно було в оренді чи ні? Воно в оренді перебувало з... Це яке? Це не важливо, хто воно перебувало. Важливо, там, де був колись Кисільова кінотеатр. Без вікон. Без вікон. Це те, що передавалося в спілці АТО. Оце ж я за що? Договір оренди був від 2019 року, 8 листопада. Безоплатний, так? Безоплатний. Ой, від 2 грудня 2019 року. Терміном на один рік. Там він нічого не робив. Без пролонгації. Практично закинуте, без вікон. Без дверей, без ремонту. Там нічого не відбувалося, ніякі дії не проводилися і приміщення не використовували. Було вирішено так само, я участвував в цьому рішенні. Є приміщення для збору атовців, афганців, ветеранів. З опаленням, з освітленням безкоштовним, з новими вікнами. Умови там гідні. Те ж саме, так що тут, якщо ми будемо передавати все за 1 гривню в рік, то ми з вами будемо просто голі гості. Тому пропозиція, навіть не пропозиція, а так треба зробити. Включити до переліку першого типу. Які в кого будуть питання? Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про передачу в оренду без проведення аукціону нерухомого майна комунальної власності Побузької селищної територіальної громади УПЦ Покрова Пресвятої Богородиці. Я думаю, з цих грошей брати не буде. І передамо, як з Божою поміччю, проголосуємо. Це проєкт рішення, так? Це капличка на території лікарні. Капличка – це мені. Ні. Почекайте, це капітанська церква. Це капітанська, так. Це капітанська церква. УПЦ. Я розумію, це московський патріархат, я утримуюся. Тебе я кажу, це кому Богу молиться? Бог один, а прислужники різні. Бог не один, святого Бога. Григорій Віталійович, я пам'ятаю, як ви на Покрову знімали гарне відео на тому, що це і церква. А що ж так? Ця церква построєна на пожертви. І моя сім'я, ну, доволі вагомі туди пожертви вносить. Ти тут не бачиш, що на московські наслідки мати. Перед виборами на неї подказався. Так. Я маю своє право. А я розкажу сам. Бог один, один розповідає. Що ми тут починаємо? Капітальше. Батюшку не любиш. А вам слово зачитуйте рішення сесії і будемо... Проєктом рішення пропонується включити до переліку другого типу об'єкт комунального майна територіальної громади Побузької селищної ради, що підлягає передачі в оренду без проведення аукціону. Додаток додається. Передати в оренду без проведення аукціону УПЦ Покрова Пресвятої Богородиці в особі Мельниковича М.І. нежитлове приміщення, що знаходиться за адресою СМТ Побузьке, вулиця Пирогова, 2, площею 24,15 квадратних метрів, що обліковується на балансі Побузької селищної ради. Затверджуємо істотні... Ні, 24. На який термін? Ну, це капличка. 5 років. Це не нотаріальний договір, тобто 5 років. Так, затвердити наступні істотні умови оренди вказаного об'єкта нерухомого майна. Орендна плата за об'єкт оренди становить 1 гривню на рік відповідно до пункту 10 методики розрахунку орендної плати за державне майно та пропорції її розподілу, затвердженої постановою Кабінету міністрів від 4.10.95 року номер 786. Додатково відшкодуванню підлягають витрати на утримання орендованого нерухомого майна. Строк оренди 5 років з моменту укладення договору оренди. Цільове призначення використання категорія 8 релігійні організації для забезпечення проведення релігійних обрядів та церемоній. Які питання? Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення не одноголосно. Ви на останнє утримались, да, Віталій? Останнє утримався. Це Українська православна церква. Не путайте.
Не будемо про це говорити. Подожди, подожди, у нас на сьогоднішній день патріарха Київського нема. Ми пішли до турків. Те, що вони тебе слухати до турків іти? Ми для того, що Аллах Акбар. Я просто поблизько маю назву Пастельмо на Целіті. А це капітанська церква. Це капітанська церква. То адресу сказали. Ну, варенду адресу. Я дуже ж передаємо не капличці цього Пантелеймона на Целіті, правильно? Ми передаємо організації, яка нею буде користуватися. А адреса правильна, не капітанка, а ну дуже не вказано, бо написано ім'я. Шановні депутати, в кого є питання до порядку денного? Ну, питань немає до звернення до депутатів. Дивіться, сьогодні нас 15 депутатів. Якби нас було 14 депутатів, ми не могли б розглянути питання про передачу без, ну, землі, вирішити земельні питання. І люди лишилися б не задоволені і так далі, і всі навіть. Тобто, тому що, згідно нового положення, дві третини депутатських голосів можуть вирішити такі питання. Все. Я не одразово про це наголошувала. Так що до нас звертатись? До тих, кого нема? Ну, у нас немає. Зараз, по-перше, пандемія. По-друге, в людей сьогодні кінець року свої плани. Хтось хворіє. Так що тут все зрозуміло. Добре, що сьогодні зібралася більшість, і це дуже добре. Григорій Віталійович, я думаю, що треба врізати зарплату депутатам, хто не ходить. Правильно. Бо я був, дивіться, ти не жуткуй так, бо я повторя, що не йдуть, а тут зараз. Дивіться, 25 сесій, а в місяці 22 робочі дні, так? Ну, деякі депутати добросовісно відходили, і плюс комісії, і плюс... А будь ласка, назвай, ні, я не знаю. Я вам скажу зараз, в нас була сесія 100% присутність депутатів, це перша. Все. І все? А й остання? Головне, щоб нас не було пробіжено наступний рік, тому що буде багато питань бюджетних, також і зелених. Земельні от і все, відертені немає. Значить так, я й не зробився, теж між що скажуть депутати. Навіть 15 чоловік. Чи ви будете зберігати, чи не будете? Треба вивчити питання. Добре, як вивчити? Як? От ви зразу знаєте, бачите? Будеш зберігати, будеш зберігати. Так. То, що зараз називається Бузька лікарня, це воно одне названня є того. Я не кажу за лікарню. Мене лікарня не інтересує. Мене інтересує соматичне, терапевтичне відділення. Чи буде стаціонар, де бабушки, дедушки наші будуть, мами і папи лікувати. А той штат, який там... Да. Мене не абсолютно не інтересує. Надання послуг самих, да. Воно самих послуг. Названня, бо куди не коснися проблеми. Там. Я говорю, я є, поки я ще не вмираю. Це на вас ще соціальне. Одна надія. Да. Одна надія на вас. Надії мало. А якщо приходиться людям, кажуть, що вас вже в цьому році не буде, і потім я вже тиждень бігаю за головою, за заму і та вже за моєю дьощою бігають уже всі, кажуть, що я вже дорогу маю перекривати люди. Кінощук хоче перекрити дорогу. Менше слухайте сплетні, а більше їдьте і спілкуйтеся. Ніхто не буде вас. Я ж не кажу, це якась діло, а мені треба. Дорогу, щоб перекрити, не треба спочатку відремонтувати, то мені би перекривався. Якщо питань до порядку денного немає, 25-ту сесію 8-го скликання вважати закритою.